13 років тому я мама, яка вивчає методики раннього розвитку, бо в мене з'явився малюк. І я докладаю зусиль для того, щоб зрозуміти, як різносторонньо його розвивати. Сьогодні я педагог, до якого не можна потрапити на заняття, бо учні зростають разом зі мною. Саме тому я і наша команда Family Club Мічта вирішили ділитися своїм досвідом. Педагог раннього розвитку. Сьогодні в нашій країні жоден вуз не навчає цій професії. Навчають дошкільній освіті. Але розвиток дитини починається від народження. І тому сьогодні ця професія має великий запит з боку батьків. Бо батьки стають свідомі і розуміють, що розвивати різносторонню дитину потрібно від народження. Хто найчастіше стає педагогом раннього розвитку? Звичайно, це мами, які розуміють, що потрібно створювати розвиваючу середу для своїх малюків. Саме такою мамою була і я. І з чого розпочався мій професійний шлях? Із навчання. Ми з колегою поїхали у місто Дніпро, вдохновилися ідеями, якими ділилися з нами педагоги, у яких вже вийшло на той час створити і працювати 8 років. І з цим зарядом повернулися до улюбленого Харкова створювати сімейний клуб «Мрія». Сьогодні вже минуло 11 років, як створено сімейний клуб «Мрія», як місто, де різносторонньо розвивалися наші діти та малюки нашого рідного міста. І сьогодні своїм досвідом ми вже ділимося своєю командою – командою «Мрія». Запрошуємо вас 14 вересня о 17:00 приєднатися до онлайн-зустрічі «Педагог раннього розвитку онлайн». Чому ми вирішили розпочати саме з цієї теми «Педагог раннього розвитку онлайн»? Бо велика кількість наших співвітчизників зараз знаходиться за межами нашої країни, і їх малюки потребують різностороннього розвитку. А також ця професія стає дуже актуальною у період, коли розпочинаються хвороби і люди вимушені бути по своїх домівках. То щоб не припиняти розвиток малюків, який відбувається кожну хвилину, бо до 3 років іде саме інтенсивний розвиток малюків, ми обираємо шляхи, які допомагають нам не обірвати, а продовжувати навчання та розвиток дітей. Ви вирішили приєднатися. Ми дуже раді. Пишіть у Директ і дізнавайтеся про подробиці.